Нас тут тримають, не дають нам поїсти. Допоможіть! Чули, що учасників буде багато і відбірковому буде зварити гейшу. Як ти до цього ставишся? Позитивно. Це рівень? Це супер рівень. Інсайт невірний. В першому раунді варять не гейшу, варять кеню, мита. Друзі, всім привіт! Сьогодні ви дивитесь «Будні Обсмажчика» і ми в легендарному Okto. На вході нас зустрічають речі. Можна одразу одягнутися. Далі ми попадаємо трошечки в пробку. Можна захватити стильну сумочку чи шопер. Потім знов, о, які люди. Доброго дня, доброго дня. Вітаю. Сделано чуть ниже или що? Ну і тут відразу шикарний вибір косметики, аксесуарів, біжутерії і просто цікавих речей. Свічки. Свічки обов'язково. Сразу можна притаритись. Ну а потім по каву. Чи круасани. Ну, все. Що нас очікує? Ну, а тут ми, власно кажучи, не для фільтру чи круасанів, а для... Ну, на вході чекає брюбар і невеличка еспресо-машинка. Далі... Так. Slayer. І невеличка еспресо-машинка Slayer. Потім зона для відвідувачів, ну, чи коворкінг. Як заманеться. Тут ще і капінги проходять. Привіт. Далі йдемо на третій пол, на третій прихожий. Да, дуже нюансна штука. Видно, що ще це спочатку було. Дуже дизайнерськи пропрацьовано, ну а щось вже наросло само собою. Не знаю, як вони борються з тим, що це наростає, чи закрашують, чи ні. Ось ще одна робоча зона невеличка, можна і тут відпочити. Смачного, дівчинки. Потім раніше там була фотостудія, зараз це просто місце, яке можна орендувати для лекцій, капінгу чи якісь подій. Не знав, нічого собі. Ти раніше був, я про цю новину не знав. От бачите, друзі, цей простір на оренді з 15:00. Тобто це можна просто орендувати. Ну, бачу, тут навіть столики якісь накривають. Тут якась дегустація планується. До речі, друзі, ходять чутки, що це перероблений морг, вибачаюся, але це неправда. Це просто, як воно зветься, прийомний покій швидкої. Був колись. Дуже багато таких затишних містечок, де можна просто присісти, випити кави, тут самообслуговування, чи попрацювати. 99%. Може, навіть 101. Я б навіть так сказав. Далі йду. Барбершоп, ого, нічого собі. Це неочікувано. Ну, прикольно, я тільки постригся, так що... Ну, але треба якось завітати. Є хтось? Є. Ну, навіть, так. Когось там вже... Круто. Це прям круто. Тобто, атмосфера ще додало, насправді. Тим, хто боїться висоти вниз, краще не дивитися, особливо, коли йдеш з напоями. Я пам'ятаю, як я тут човгав під носом напоїв, було дуже важко. Ну, батл... Орігамі кап? О, ні-ні-ні, батл дотиків. Пуровер батл, добре. Окремо, насправді, це моя найулюбленіша локація. Тут затишно, і ти майже в центрі міста опиняєшся просто ось тут. Тихо, ну сьогодні так. Тут якусь на вечеря чи що. Ну тобто, це дуже класно. Іноді тут відбувається жива музика. Ти чув? Попереднього відео було. Так, було. І місце всіх грішників по вечорам і порушників комендантської години The Sinners. Варго, привіт. Радий бачити. Так що... Якщо вам немає 18, вас туди не пустять. Чи 21-го? З якого віку наливають зараз? Не пам'ятаєш? Я теж. Ну, коротше, мені вже є, тобто... Ну, Сінер же грішники, нормально, щоб ти відчував вже атмосферно. Трохи жаркувато буде. Да, ми вже майже прийшли. Ну, глибоко і високо. Так, Слава, обережно. Тут можна вдаритись. Фух. Чим вище, чим жарче. О, господиня двору вітаю. Привіт. О, мікрофон, мікрофон. Ми ж постійно. Ні, ну щось зробимо. Можливо. Так, і тут дуже такі, дуже-дуже навіть круті сходи. І нарешті ми на місці подій. Тримаємо. Ого. Ну, я боявся, що буде дуже гаряче, але тут є захист від сонця. Привіт. Доброго дня, доброго дня. Тобто до батлу все готово, все як завжди, дружній батл, дуже вільні правила. Доброго дня. Ні-ні, ми сьогодні інкогніто. Скажи, що таке кавокультура? Кавокультура, коротше, це культура про каву. Це купа молодих хіпстерів, які збираються на ось такі івенти і щось там, ну, варять, кайфують і насолоджуються. Тобто це культурний івент? Це культурний івент. Кавокультура – це коли якась спільнота, наприклад, дуже обізнано вживає кавові напої, знає про каву більше, ніж просто це ягідка. Ну і продовжує розвиватися в цьому напрямі. Круто, круто. Хто може бути вище, ніж Q-грейдер? Тільки боженька. Радий тебе бачити. Я радий. А кав'ярня як працює? Супер. Ні, зараз. Ти ж тут. Вона просто на паузі. Вона відпочиває. Ти, щоб прийняти участь, зачинив заклад. Крутяк, крутяк. Привіт, привіт. Прямо з Дніпра. Привіт, привіт, друже. Прямо з Дніпра? Ну так, так. Сьогодні приїхав, 12:30. Чисто раді івент. Чисто раді івент. Ми з'ясували, що це, на речі, культурний івент. Культурний івент, ну так. Ми тут будемо донатити, продавати каву, варити каву. Приходьте на 18:20, це реклама. Добре, добре. Ну раз це культурний івент, що таке взагалі кавова культура? В тебе є якісь такі своє бачення? Таке многогранне питання, кавова культура. Це люди, напевно, для мене. Це люди, котрі розвиваються у своїй справі, роблять гарні речі, роблять більш досвідченими людей, котрі просто п'ють вдома каву чи там в офісах. Вони рухають культуру вперед. Це для мене це люди. Культура кави – це для мене люди. Якщо людей таких мотивованих кавових багато в Україні, то культура росте. Якщо їх немає, то культура не росте. Логічно. Все. Все такі от така відповідь. Банально. Нормально, все класно. А ти участь приймаєш? Я буду сьорбати. Ложка тут, все взяв. Скільки сьорбається чашок сьогодні? Сьогодні, напевно, буде 50, напевно, я насьорбаю чашок. Це багато. Багато, багато, багато. А, до речі, притуплюється, ну, починають з першої чашки одне сприйняття, а 50 вже, ну, тобто, нема нужної... Слухай, якщо ти гарно себе почуваєш, якщо ти там не... Ну, тобі в кайф і люди такі добрі навколо тебе, то, напевно, не притуплюється, напевно, все чітко. На яку ти чашку взагалі орієнтуєшся, розкажи. Слухай, я орієнтуюсь на ту чашку, яку я можу потім ще раз випити. Залюбки просто так от. На смачну. Да, да. Крутяк, крутяк. Дякую. Я на такі чашки орієнтуюся. Дякую, дякую. Мерч напої дріб кави. Раніше це обирали організатори самі, ну, чим пригощати за донат. А зараз ми просто крутимо і отримуємо що? Ну... Чемпіонський кубок. Круто. Ну, теж мерч це класно. Це мерч, до речі? Так, так. До речі, за донату забираєш. Так, так. Приходиш з камери і без донату забираєш мерч. Кавова культура. Цікаве питання. Це, я вважаю, що це за натуральну якість кави, яка вона дійсно впливає на людей, які розуміються в каві. І кава повинна бути дуже смачною та натуральною, а не якоюсь робустою і прочою фемою. Ми просуваємо тільки арабіку, якісну і якісь ексклюзивні ліди для розвитку кавової культури. А ліберіка? Що з ліберікою робити? Вже не їді сам поважати. Так. І вплив на власну каву взагалі. До речі, а спешалті робуста тоді – це натуральна кава? Ну, я пив таку, вона існує, справді. І як смачна? Ні, ну я просто спочатку я розкажу. Ми відмовляємося від такої спешалті кави, ми тільки за трушну арабіку. Добре. І нам цікава ваша думка про спешалті робусту. Ну, я за неї не платив, сразу кажу. Ні, не смачно, насправді. Яка твоя найулюбніша кава? Дискусійне питання. Вся кава по-своєму смачна. Найулюбленіша, мабуть, з Кенії. Натуральна Кенія, мабуть. Кавова культура – це про спілкування між людьми. Кава об'єднує людей. Це, мабуть, кавова культура. Про підписку в Інстаграм. В плані? Прорекламувати? До речі, підписуйтесь. Як свій Інстаграм, скажи? Drew Barista. Він робить дуже круті рілси, дуже стильові і про каву. Підписуйтесь. Кавова культура – це в першу чергу про стиль, це в першу чергу про розвиток і про… Ну, ти несеш людям якісь певні знання. Ти, як виступаєш в ролі освітяна, ти чомусь людей навчаєш, як школа. Це… Ну, типу, завжди ти вчишся чомусь і розвиваєшся. Класична Кенія, дуже чистенька, ягідна. А в другому раунді якраз і в третьому гейша, калумбасик. Тому буде дуже смачно. Так як це ви її вирвали? А ми не вирвали. Це Кафітон. Дякуючи Кафітону. Кафітон – великий постачальник зеленого зерна в Україні. Партнер батлів. І взагалі суперсоціально активна компанія. Дякую. Зараз будемо починати вже. Мені дуже сподобалось. Я дуже сильно хотів зварити класну каву. Не вийшло. Ось. Але досвід дуже офігенний насправді. Так. Дуже офігенно попробувати в ітогі чемпіонську чашку. Ну, типу, чемпіона четвірки. У нього чашка була реально дуже класна. І рецепт класний. Я взагалі типу не очікував, що так може спрацювати. Ну, я рекомендую всім відвідувати такі заходи. Тим, хто цікавиться кавою, хто хоче вчитися, типу, хто хоче класно варити каву, от, пожалуйста, там приходьте, спілкуйтеся. Ну, це класно. Це, типу, вам, у вас там якесь зернятко, якесь там засаджується, щось проростає. Ну, коротше, це прикольно. Як тобі сетап, ну, обладнання на станції? Блін, ну, я вперше користуюся Макенхі, да? Що це? Макенхі. Вот. І, блін, важко було підібрати помол. Якби знав, що можна свою кофемолку принести, я б приніс би свою. Класний чайник. Мені повезло з вісами. У мене були особливі віса. Взагалі дуже лояльні умови. Ну, типу, в плані 10 хвилин. Достатньо часу, щоб зварити типу, 2 класні чашки. Я часто бачу вас на таких подіях. Питання, а що вас на них приводить? Люди, кава, усмішки, двіж Паріж, артисти всі, які тут сидять. Ми завжди приходимо, щоб побачити тебе і поспілкуватися про всі кавові тренди. Дякую. Давай ми не будемо робити вигляд, що ми не знайомі, окей? Ми не робимо. Атмосфера за рахунок того, що типу дуже важкий час, дуже мало хороших емоцій, а тут збираються люди, з якими ви працюєте в одній сфері, у вас однакові інтереси, у кожного щось нове, щось цікаве, і саме такі івенти – це місце, де ми всі збираємося, можемо класно провести час, і ми всі робимо вигляд, що ми п'ємо каву, але ми п'ємо тут пиво. Супер, да. Теж ціную цю штуку, але я п'ю каву, ніякого пива. Щойно потухне ваша камера. Сережка. Поганий сетап на станції. Тут поганий. Вітер, ну все, там вага, я все, що був впевнений, це в коменданті помолі, в тому, яка температура, який час. Все інше я тупо на осліп робив, я засипаю каву, 14, потім 10 пише, потім 20 пише. А скільки кави, я так і не поняв. Реально. Так само з водою, шатається, взагалі, там ти дихнув, вона шатається, вітер дув, вона шатається. Я не думав, що я виграю, кудись прийду. Да-да. Погода класна, да. Ну, типа, сама локація класна, якщо тут каву не заварювати. Як враження? Мені дуже подобається. А що, від івенту враження? Ні, сетап на станції як тобі? Сетап? Ну, для мене був зрозумілий. І, ну, типу, зрозумілі ваги, бо в мене вони такі самі, як вдома. Да, супер сетап. І я дуже здивована, що я могла використовувати свою кавомолку. Це супер зручно, супер круто. Як тобі враження? Вітаємо з перемогою. Це мій перший батл, тому прикольно. Я був готовий просто приємно провести час, познайомитися, побачити знайомих людей, підсмажитися трошки. Так, в цілому, хочу виграти, в принципі, так, 300 баксів. Який рецепт був? Максимально класичний, типу 92 градуси на 18,5. А як тобі взагалі сетап на станції? Сетап дуже класно, хитаються столики. Я постійно тримав його, щоб воно не хиталося, щоб екстракція була більш рівномірною. В принципі, дуже зручно, коли змолюється зерно, вітер здмухує весь жмих, те, що тобі не потрібен, тому дуже зручно, насправді. Класно. Інат, поясни, чому ти дівчинка і чому вона стрибає у блек-хол? Так, дивіться, ми підтримуємо кавову культуру. І, ну, бачите, дуже приймаємо активну участь, ну, як ми вважаємо. Тому це не блек-хол, це кавова культура, це чорна діра кавової культури. І для кожного вона своя. Є дівчинка, яка точно розбирається, куди вона йде, вона стрибає в культуру з головою і знає, що її там чекає. Є хлопці, які просто, ну, хлопець, це небінарна особистість. Він просто прийшов подивитись. Він перейшов від розчинної кави або від якихось темних обсмажок. Прийшов подивитись, що там, як там спробувати. І є хлопець, який, він і начебто в культурі, ну і не працює. Тобто він прийшов, взяв, що йому треба, знає, що робити з цим. Ось це все показує, що культура, вона для кожного своя. І в ній є місце для кожного, для кожної людини. І неважливо, ти п'єш вдома джезву або заварюєш хендбрю, якийсь там астматик флоу і все таке. Це для кожного своє. Ти кожен прийде до цієї дівчинки і буде ниряти, пірнати в цю каву культуру і розбиратись, де там яка Кенія і хто де не так посмажив. Але треба просто, ну, йти і пройти шлях. Так, бачите, намалювали для кожного свої. Рецептори працюють добре. Їсти не хочеться, все добре, гарна організація, ми кайфуємо. Віталік, давай вже чашки, вони остивають. Волонтер, не смійся. На яку температуру краще? Слухай, я завжди орієнтуюсь на температуру питкої чашки. Я люблю питку чашку, десь там температура коливаючись 50-60 градусів. Це такий діапазон гарного температурного балансу. А тут така штука, що кожен конкурсант, він повинен бути максимально хитрим і знати таймінг. Якщо він ставить чашку максимально гарячу і інші конкурсанти ставлять максимально питку і комфортну, то виграє той, хто ставить максимально... Ні, ну він поставив, ми шкапимо і одразу кажемо, яка виграла. Тобто він повинен ще трошки бути кмітливим і розуміти правила цього джему. Ми зараз дізнаємось. Що ми дізнаємось? 3, 2, 1! Ну що, Еліс, що думаєш? Давай цей, я піднімаю. Отже, максимально питка, максимально солодка, збалансована, де нічого не випирає, не кислотність, не... Станція номер 3! І ця чашка максимально питка, максимально комфортна. Її хочеться випити до останнього котка. Ці чашки, вони десь щось повтрачали, чи там більше кислотності, чи вона пустовата. Ми вибираємо та, яку хочеться ще раз замовити у кав'ярні та випити. Вітаємо! Дякую! Станція номер 1! Тобто спрацювало. Ну, знову навгад, коротше, все навгад. там є лайфхак, якщо вагу ставиш на угол стула, вона не так трясеться. І той самий рецепт був. Все. Третім фіналістом стає чашка номер... Ти йому, я в ті суті, я вже аж не можу. Ну, 3, 2, 1! Клас. Третім фіналістом! Станція номер... 2! Дякуємо за участь. У нас фінал! Давайте кричати! Фінал! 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 Михайло, кричи фінал! Отже, я запрошую сюди фіналістів благодійного батлу на дотиках. І це станція номер 1. Михайло Талашко, оплески. Станція номер 2, Ярослав Німий. Та станція номер 3, Лука Лайтфол. Ваші оплески. Друзі, ну що, я бажаю, ви декілька слів, будь ласка, скажіть. Чи важко було перемагати стільки разів? Не знаєш, добре. Ярослав, чи важко було режисеру заварювати каву? Йому це подобається. Ви чули оплески Ярославу, оплески. Михайло, скажи щось. Я не знаю, що це таке, якби я знав, що це таке, але ми не знаємо, що це таке. Третю, а потім третє місце. Третю, а потім першу. Добре. Все. Добре, розкажи взагалі свої емоції. Далі такий непевнений в собі, не знаєш, що, як ти виграв. Я впевнений, я не розчитував, що я просто виграю, чи там фінал прийду. А ти ще не виграв, ти ще нічого не розчитував. Це побачимо. Побачимо. Добре, а на що витратите виграні кошти? На якісь каву. Судді, ви готові? А оплески, та йо-майо! Ну що, ви готові третє місце обрати? Аж окуляри впали. Що скажеш? Отже, третє місце! Станція номер 2! Хто в нас станція номер 2? Це режисер. Режисер, вам подарунок. Ви молодець. Вам великий респект. 3, 2, 1. Ооо. Отже, за підтримки оцих всіх, чекай. За підтримки всіх людей, вас, ну, ви реально творили класну атмосферу, ви молодці. І мені подобається, що кавовий рівень в Україні виходить якось дуже поза рамки якогось, типу, там, барист чи ще якось, а режисер може прийти, може просто прийти, незрозуміло хто. Дякую. І попасти до фіналу, розумієте? Насправді це дуже-дуже круто. Отже, фінал. Перше місце займає станція номер... Іринко, кричи. 1! Що ти робиш, Михайло? Михайло! Давайте подарунки в студію! Давай, там на... Вітаю тебе з перемогою. Ти ніде не працюєш в кавовій сфері? Працюю. А працюєш, а де? Спайс-рум. А, в Спайс-рум. Тільки той, що в Ковалі. У нас франшиза. Я знаю. А в якій? Той, що в парку, або той, що в центрі? Я орієнтуюся просто. В Ковалі? Ну да. Нічого собі. Той, що в парку. Той, що біля цього завжди. Ви якось побачимо. Звісно, заходіть. Можна випити каву від чемпіона? Да. Крутяк.